Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. У Росії готують змову, унаслідок якої власник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин, глава Чечні Рамзан Кадиров і командувач російських військ в Україні Сергій Суровікін планують обійняти високі посади. Про це 13 жовтня заявили у Фейсбук російський правозахисник Володимир Осєчкін. Правозахисник пише з посиланням на джерело, що найближчими днями під час візиту президента Росії Володимира Путіна до Астани або одразу після повернення звідти в Москві можуть відбутися серйозні перестановки в силовому блоці. За його словами, змовники планують, що Суровікін стане міністром оборони РФ, Пригожин – директором Федеральної служби безпеки, Кадиров – директором Росгвардії. Усі троє нещадні, віроломні, могутні і мають у своєму розпорядженні втрьох найсильніше силове угрупування, здатне за лічені години здійснити захоплення влади, написав Осєчкін. Водночас, за його словами, оперативники ФСБ знають про ці плани і зібрали матеріали, які вказують на причетність до теракту на Кримському мосту осіб, пов'язаних з одним із змовником. Також і матеріали щодо багатьох злочинів, скоєних Пригожиним, і підготовлені рішення про вилучення в нього земель, які використовує ПВК «Вагнер» як тренувальні центри. Сам проєкт «Вагнер» також можуть закрити, повідомляє Осєчкін. За його словами, немає гарантії, що Суровікін не перейде останньої миті до ФСБ і міністра оборони Сергія Шойгу, і замість мова допоможе затримати та заарештувати Пригожина і його оточення. Найближчі дні і тижні мають величезне значення для майбутнього не тільки цих силових структур, а й для всієї Росії і України, пише правозахисник. Зазначимо, аналітик Американського інституту дослідження війни ICW вважають, що критика військового командування з боку Кадирова та Пригожина підірвала авторитет Путіна. Їхні заяви 1 жовтня вплинули на російський інформаційний простір. Разом вони зламали кремлівський наратив, який намагався пом'якшити удар поразки навколо Лимана, зазначили експерти. Аналітики вважають, що через прорахунки на полі бою і мобілізацію Путін зіткнувся з розколом між військовими, патріотами та блогерами. Усі ці групи осіб, на думку експертів ICW, можуть почати розповсюджувати інформацію про те, що президент РФ не повністю контролює ситуацію, а наслідки такого розвитку подій для його режиму складно передбачити. Що ж, в Росії є щонайменше 4 армії, які не підпорядковуються одна одній. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов в інтерв'ю НВ. Але я можу сказати, що у скандального глави Чечні Кадирова є своя власна армія. Ця людина володіє власною армією, яка не є в підпорядкуванні армії, умовно міністра оборони РФ Шойгу. У власника ПВК Вагнера Пригожина є своя власна армія. У керівника Росгвардії Золотова є своя власна армія. І армія, яка безпосередньо у Шойгу. Як вони будуть між собою комунікувати, як будуть брати участь у тих чи інших речах, поки що складно сказати, розповів Данілов. На його думку, ці 4 армії між собою рано чи пізно почнуть сперечатися. Зокрема, секретар РНБО певен, коли армія Кадирова почне вбивати росіян на території Росії, це тільки питання часу. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.